Все для фронту, все для перемоги. Сьогодні у Держдуму РФ планують внести проект бюджету Росії на 2024 рік. У наступному році частка видатків на армію стане максимальною з часів СРСР. На фінансування війська та державного оборонного замовлення виділяють майже 11 трильйонів рублів. Це втричі більше, ніж до війни. А якщо додати до цього витрати на поліцію та спецслужби, виходить, що на силовий блок піде близько 40% від 36-трильйонного бюджету. Вперше в історії сучасної РФ на оборону витратять більше, ніж на пенсії та соціальні виплати. Путін вимагає перевести Росію на військові рейки, хоча і зараз ця війна обходиться йому надто дорого. В РФ фіксують небачену досі інфляцію. З початку року подорожчало 75% корзини товарів, за якою Росстат оцінює ріст цін. Однак у міністра фінансів є порада для росіян, що робити, аби не помічати шалені ціни. Знаєте, прочитав, мені кажеться, правильну мисль про інфляцію. Там написано было, что если не покупать, то цены нормальные. И все понятно, правда? Однак навіть російські економісти розуміють, час жартів закінчився. Величезні військові видатки у першу чергу вдарять по середньому класу. Влада буде висасувати із нього все, поки повністю не знищить. Будь, конечно, очень сильно падать уровень жизни среднего класса. Он будет практически в России обречен на вымирание. Беднякам будут пытаться помогать, богатые будут зарабатывать на военных заказах, а вот средний класс, квалифицированные люди, предприниматели среднего размера, они будут, в общем, довольно сильно беднеть. Но вот пока их до конца не выведут, пока их до конца не ограбят, какие-то деньги Россия будет находить. Одалживать, еще раз снова одалживать. Да, они хотят довести ежегодный объем одалживания через облигации примерно до 4 триллионов рублей. Это довольно уже крупные суммы. Это значит, что за 2 года госдолг вырастет с 20 до 28 триллионов рублей суммарно. Довольно сильный рост. Часть денег они собираются забрать из Фонда национального благосостояния. Опять он за год сократится в 2 раза. Також росіянам варто забути про долар по 70 рублів. Знецінення нацвалюти – це спосіб наповнення бюджету. А на те, що це автоматично тягне за собою інфляцію, яка і так вже очевидна для всіх, у Кремлі не зважають. І дальнейша девальвація рубля – це теж, в общем, конечно, такой источник доходов для бюджету. Поэтому мы можем ожидать любых уровней, там 120 и 130. Уже теперь вообще никаких ограничений економісти для движення рубля вниз не видять. Російські ж економісти підрахували, при таких витратах на війну, санкціях та зниженні кількості населення, запасу міцності економіки РФ вистачить приблизно на 2 роки, до 2026-го. Що буде потім, ніхто рахувати не береться.